Повноважні посли Естонії, Литви, Латвії та Швеції зустрілися зі студентами Ужгородського національного університету. Обговорили перспективи співпраці між Україною і прибалтійськими країнами. Під час цієї зустрічі буде гарна нагода для наших студентів почути цікаву інформацію про сучасний стан у Європі, а також вивчити деякий практичний досвід євроінтеграції цих країн, який є корисним для України. Закарпатські науковці і студенти обмінялися досвідом із закордонними гостями стосовно міжнародної співпраці та підготовки нових проєктів. Ці країни, звісно, як ви, мабуть, знаєте, ті країни, які дуже сильно підтримують Україну. Розвиття України, і це дуже важливо і для нас, тому що треба допомогти друзям, особливо в такий трудний момент для України, коли країна воює, і ми підтримуємо в політичному сенсі, в Брюсселі, в Європейському Союзі, в НАТО. У дискусії активну участь взяли студенти юридичного та факультету історії і міжнародних відносин. Це можливість побачити все на власні очі, можливо, почути все з перших вуст, так би мовити. Тобто не хтось колись десь розповів, що було таке-то засідання, а ось так от ми маємо можливість поставити кілька запитань, почути безпосередньо від самих представників професії, яку, можливо, отримаємо. Такі зустрічі, за словами викладачів і самих студентів УЖНУ, допомагають краще розібратися у важливих питаннях євроінтеграції і дозволяють з перших вуст почути відповіді на усі запитання.